Этап номер один – це дозиметрія, яка ступінь забрудненості людини радіоактивними відходами будет определять. Ну и потом дальше обработка идет. Значит, вы сами только что прошли по этим этапам обработки. Здесь идет два потока ходячих и один поток – это тех, которые не в состоянии ходить, в тяжелом состоянии. После этой обработки проходит опять дозиметрия. Если уровень снижается до цифр близких к норме, то тогда люди уже после обработки переодеты, значит, определяемся, куда их дальше, электрофизическое отделение. Те, которые в тяжелом состоянии, их на носилках перекладывают на носилки, те, которые доставляют уже в отделение, и в отделение радиологическое, там развернутый койки. Ми повинні будемо зараз її при вході поміряти. Є такі особливі дозиметри, які виміряють, і коли там є перевищення, тобто ми ще не розуміємо, з якої дози вони прибудуть, то він починає червоним рівнем пищати, і ми спочатку його обробляємо. Канал розтягається, купається, потім відбувається.